24 законопроєкти за 12 місяців. Від скасування депутатської недоторканності до закону про приватний космос, про виплату заборгованості Південмашу та підтримку бізнесу під час карантину. Народні депутати підбивають підсумки першого року законотворчої діяльності та роботи на округах. Сьогодні один з них, Дмитро Киселевський, у нас у гостях у студії «Грайний». Доброго вечора. Добрий вечір. Рада бачити вас у студії. Давайте розпочнемо. Окрім законотворчої діяльності та роботи на округах, з вашого звіту я побачила, що ви відвідали абсолютно всі засідання Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку, також були присутні на 111 засіданнях Верховної Ради, та ще багато роботи було зроблено, ми про все це обов'язково поговоримо, але спочатку, скажіть, будь ласка, як ви самі оцінюєте перший депутатський рік, ваші результати, та чи все було зроблено з вашої програми? Це нова для мене діяльність політична. Я до цього все життя працював в бізнесі, тому, звичайно, перший рік було і навіть залишається зараз багато чого нового і незрозумілого, а мабуть і такого, що не має бути так, як є, його потрібно змінювати. Але, тим не менше, цей рік я пропрацював. І, що дуже важливо, цей рік я працював, виконуючи послідовно ті позиції в своїй передвиборчій програмі, які я задекларував виборцям. Я опублікував вже другий звіт про свою роботу. Перший був за півроку, зараз за рік. І я вважаю це абсолютно нормальним, що депутати, які представляють своїх виборців, вони звітують перед ними, що саме вони робили цей рік, які пункти передвиборчої програми вони вже виконали повністю чи частково. І всі депутати так само мають робити і мають звітувати про свою роботу. За цей депутатський рік ви також провели 60 зустрічей з керівництвом українських промислових підприємств. Можна сказати, що ви концентруєтесь більш на підтримці промисловості та промисловців в цілому. Які вони перші результати такого тісного спілкування і що це дає взагалі пересічним українцям? Давайте, це важливо, що ви сказали про промислові підприємства, бо це дійсно є моїм пріоритетом роботи в Верховній Раді. Я працюю заступником голови Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку, і промисловість є якраз моєю головною спеціалізацією. У кожного депутата в Верховній Раді є якась своя спеціалізація. Хто розбирається в медицині, займається медициною, хто спеціалізується на національній безпеці, наприклад, працює в Комітеті з національної безпеки і оборони. Я з промисловості, і тому я обрав для себе спеціалізацію промисловість. Але хотілося б повернутися ще до вашого попереднього питання про звіт, про результати роботи. От ви позначили, що я автором 24 законопроєктів і постанов, це дійсно так. І якщо відкрити мій звіт, то можна побачити, що певні розділи цього звіту відповідають якраз оцим законопроєктам. Наприклад, у мене був в передвиборчій програмі розділ про скасування депутатської недоторканності. Відповідні рішення, ну всі знають, що це рішення було з самого початку проголосовано. Є розділ такий стимулювання промислового розвитку заради збільшення заробітних плат людей, є законопроекти, які я подав саме на виконання цього пункту. Є такий розділ, як відстоювання чи забезпечення реалізації великих інфраструктурних проєктів для мешканців міста Дніпра. Так само можна в звіті побачити, які саме інфраструктурні проєкти я відстоював, як я голосував за ті чи інші питання. І тому для виборця ця діяльність має бути абсолютно зрозумілою і прозорою. А щодо відвідання засідань комітету і засідань Верховної Ради, ну, звичайно, ми з вами, ну ви зараз, я до цього був найманим працівником, я ходив на роботу, і не може бути у найманого працівника думки, що я сьогодні не піду, бо мені не хочеться, бо я маю право прогуляти. Да? Але ж інші прогулюють. Ну, дивіться, я звик працювати так, як я працював раніше, і зараз я так працюю, я ходжу на роботу, працюю якби в дуже в щільному графіку, і я думаю, що інші депутати так само мають так робити, і немає ніяких причин їм не ходити на роботу. Я ходжу і вважаю, що це є абсолютно нормально. Яким з законопроєктів ви пишаєтесь найбільше? Те, що він був ухвалений, і ви були співавтором або автором? Давайте поговоримо от в цій темі, поговоримо про космос. Да, бо космос і Дніпро – це питання, які вони є нерозривно пов'язаними, і дуже важливо, щоб вони були нерозривно пов'язаними і в майбутньому. Тому що якщо ми будемо тільки думати про славне космічне минуле, то ми можемо цього космічного майбутнього не мати. Тому космос серед інших галузей промисловості є одним з моїх пріоритетів, бо це пов'язане з містом Дніпром, де мене обрали. Так? Що цікавого і корисного
і важливого ми зробили для розвитку космічної галузі. Отже, ще на самому початку каденції був прийнятий законопроект про приватний космос, який дозволив в Україні приватним компаніям займатися космічною діяльністю. Це вже незабаром дало свої перші результати. Приватні компанії розмістили на державному Південмаші замовлення, і це дало поштовх розвитку, трошки це допомогло і Південмашу отримати якесь нове замовлення, і дало можливість приватним компаніям реалізовувати свої космічні проекти в космічній галузі. Далі ми провели в Дніпрі за моєю ініціативою виїзне засідання комітету з питань економічного розвитку, присвячене космічній діяльності, де ми зафіксували проблематику космічної галузі, перше, друге, десяте, двадцяте, що потрібно зробити для розвитку космічної галузі. І потім ми послідовно виконуємо це рішення комітету. Наприклад, перше важливе рішення було, коли були виділені кошти на утилізацію ракетного палива на ПХЗ і на Південмаші, яке зберігається, для того, щоб уникнути техногенної катастрофи, яка теоретично може бути. Слава Богу, що там є інженери, які знають, як з цим паливом працювати, але гроші держава має виділяти, бо це державний пріоритет безпеки. Так. Потім, як ви вже згадали, ми прийняли закон, я в ньому є першим автором, по погашенню заборгованості по зарплаті на Південмаші. Звичайно, це не є нормальним, що аж цілий народний депутат займається питанням, що підприємство, нехай воно державної форми власності, заборгувало своїм працівникам по зарплату. Але це в тому числі і мої виборці, це підприємство, яке має стратегічне значення для держави, тому я як депутат вважаю, що це якби правильне рішення, і ми вибороли прийняття цього закону, він вже вступив в силу, він підписаний прецедентами. Зараз ми працюємо над тим, щоб люди в найближчий час отримали кошти, які вони заробили. А заборгованість на Південмаші дуже велика, 11 місяців приблизно. Це неможливо в це повірити, що в 2020 році таке ще може існувати. Але тим не менше, ми над цим працюємо і сподіваємося, що найближчим часом гроші вже до людей надійдуть. Інший цікавий законопроект – це законопроект про локалізацію. Він ще не прийнятий, він тільки на шляху до прийняття. Про що цей законопроект? Цей законопроект про те, що якщо українська держава вирішила купити продукцію машинобудування, наприклад, локомотив чи тролейбус, чи трансформатор, то вона має вимагати, щоб хоча б частина цієї продукції була вироблена в Україні, щоб мала український компонент. Чому це важливо? Тому що тоді українські робітники або на Південмаші, або на будь-якому іншому підприємстві, вони отримують роботу, бо держава забезпечує їм замовлення. Українські міста отримують податки, бо коли працівники заводів працюють, вони отримують легальну заробітну плату, і ПДФО йде до місцевого бюджету, у міст з'являються гроші будувати дороги, школи, парки і так далі. І це економічне, власне, зростання. Да? Тобто це якраз є та модель, коли розвиток промисловості прямо призводить до зростання заробітних плат людей, що, власне, я повторював на кожній своїй передвиборчій зустрічі, повторював це в Верховній Раді і вношу відповідні законопроекти. Я от хочу привести два приклади, коли це працює правильно, коли це працює неправильно. Неправильно, коли місто Харків, чудове, хороше місто, але вирішило для Харківського метрополітету купити вагони виробництва китайської компанії. Хоча в Кременчуці є завод, який виробляє абсолютно такі самі, може навіть кращі вагони метрополітену, і їх виробництво дало б роботу і цьому заводу, і купі інших українських підприємств. Але вони вирішили купити китайські чомусь вагони. А от місто Дніпро, наприклад, купує тролейбуси, які локалізовані на тому ж самому Південмаші. І це дуже добре, бо навіть якщо частина компонентів приїхала з Білорусі, але робітники з міста Дніпра на Південмаші отримали замовлення, прийшли на роботу, за це їм нарахували заробітну плату, місто отримали податки. Отак це працює. І так це має працювати всюди по Україні. І це є одним з моїх пріоритетів – от розвиток української промисловості для того, щоб українські громадяни в Україні мали роботу. Розвиток промисловості, космічної галузі, ця локалізація – це все інтереси і дніпрян особисто. Наразі ви у Києві представляєте інтереси наших жителів нашого міста. Що саме наразі під вашим контролем? Це, до речі, дуже важлива така частина депутатської роботи, бо депутати-мажоритарники, вони не тільки займаються законотворчою роботою, а вони ще і якби виборюють для свого міста чи для свого селища, хто вже де обрався, вони виборюють у центральної влади якісь рішення, які відповідатимуть інтересам саме їх виборців. На моєму контролі є питання
великих інфраструктурних проєктів. Тому що не завжди у міста, хоч у нас і велике місто з великим бюджетом, але не завжди місто має змогу ці проєкти реалізувати, а центральний бюджет якраз має можливість виділяти на них кошти. Мова йде про аеропорт в Дніпрі і мова йде про дороги. Бо Дніпро є таким собі містом-островом, ми вже з вами минулого разу про це говорили, що не долетіти, да, і поговоримо, не доїхати нормально не можна. Тому дороги і аеропорт – це ті якби проєкти, гроші на які я намагаюся в Києві відстоювати для того, щоб вони повноцінно фінансувалися і будувалися дороги і аеропорт, щоб можна було доїхати до Дніпра. Крім доріг та аеропорту, чим ще відрізняються інтереси саме дніпровців від жителів інших міст, які ви відстоюєте у Раді? У кожного міста, у кожних виборців є свої якісь різні інтереси, але отут, мені здається, можна сказати кілька слів про субвенції. Да? От це питання, яке мені задають, мабуть, на кожній зустрічі з виборцями, які я постійно провожу, вони кажуть, от дивіться, от у нас тут дах не перемонтований, от у нас тут яма у дворі, от у нас тут вікна в під'їзді, там ще щось. Я на кожній такій зустрічі пояснюю, що є міська влада, є депутати міської ради, які отримують певну суму грошей, там по 2 мільйони гривень щорічно, на те, щоб вирішувати таке питання. І коли виборці звертаються до народного депутата з аналогічними питаннями, а народний депутат таких регулярних грошей не отримує, не має зобов'язання у уряду чи у когось надавати народному депутату такі гроші, то вони дають народному депутату завдання працювати з підприємствами чи з якимись там меценатами, чи з якимись організаціями, які можуть фінансувати оці їх побажання. Тобто народний депутат не розпоряджається якимись державними грошима, за які він може це робити. Але народний депутат, отак як саме ми говорили про дороги, він може в кабінеті міністрів добиватися виділення субвенцій з центрального бюджету в місцевий бюджет. В моєму випадку це до бюджету міста Дніпра, коли Кабінет міністрів на певні цільові завдання присилає в місцевий бюджет кошти, на які міська вже влада буде реалізовувати якісь певні проекти. Але ці гроші їх здобув народний депутат, ну, як він їх в Кабінеті міністрів якби заявив про потребу, і вони надійшли в міський бюджет за моєю ініціативою. Зараз ми говоримо про 10 мільйонів гривень, які от буквально на минулому тижні нарешті надійшли до бюджету міста Дніпра. Це була ваша ініціатива, так? Да, за моєю ініціативою, да, інші депутати для своїх округів теж відстоюють. Я обрав 4 таких пріоритетних напрямки. Це 3 позиції – це медичне обладнання для лікарень, які є на лівому березі Дніпра. Це 6-та лікарня в індустріальному районі, 12-та лікарня в Самарському районі, в Придніпровську. І 9-й центр первинної медичної допомоги, одним словом, який знаходиться на Лівобережному, 3-му, теж індустріальний район. Вони визначили, яка в них є потреба в обладнанні, і центральний бюджет для бюджету міста Дніпра профінансував це обладнання. А також в Придніпровську є вулиця Космонавтів, яка буде за кошти державного бюджету через оцю субвенцію профінансована і реконструкція. Ось такі 4 проекти, вони відповідають моїй передвиборчій програмі. Я подав заявку, і врешті-решт ми змогли знайти ці кошти, і вони були виділені. Тобто 10 мільйонів на 4 проекти. Зараз вони будуть розподілятися на усі ці об'єкти. За моєю заявкою Кабінет міністрів надав субвенцію міському бюджету, і вже міська влада або комунальні підприємства, ну, лікарні зараз є комунальними підприємствами, вони будуть проводити відповідні закупівельні процедури, і за ці гроші будуть купувати те обладнання, яке вони заявили. Тобто вони не можуть купити що завгодно. От ту заявку, яку вони мені передавали, яку я подавав в Кабінет міністрів, рівно на це Кабінет міністрів своїм розпорядженням, постановою він виділив гроші, і тепер саме це обладнання вони купують. Ось так це працює. У вашому річному звіті я також побачила таку суму, як 100 мільйонів. Це та сума, яку ви з депутатами-земляками відстояли у бюджеті 2020 на реконструкцію злітної смуги аеропорту Дніпра. Все ж таки, це дуже болюча тема для нашого міста. Невже ми все ж таки зможемо втратити цей статус міста-острова, як ви вважаєте? Я вважаю це своїм завданням, щоб Дніпро цей статус втратило, да? Бо це поганий статус. Значить, про аеропорт
Наразі ситуація з аеропортом наступна. З минулого року залишилося 200 мільйонів гривень, які були виділені в бюджеті минулого року. Їх вдалося перенести на цей рік. І з бюджету цього року виділено ще 100 мільйонів гривень, загалом 300 мільйонів гривень. За ці 300 мільйонів гривень обласна влада зараз проводить підготовчі роботи. Зокрема, проводить проєктування, розробляє проєкт реконструкції і очікується, що вже найближчими місяцями можна буде перейти до відповідно початку будівельних робіт. Наступного року ми маємо запланувати фінансування для того, щоб весь наступний рік можна було повноцінно проводити будівельні роботи. Бо вся підготовча робота буде цього року проведена. І наступного року вже треба буде повноцінно будувати. Для того, щоб вийти на середину 2022 року вже з фіналізацією, вже з побудованою злітно-посадковою смугою. Коли ми говоримо про аеропорт і про державне фінансування, ми говоримо саме про злітно-посадкову смугу довжиною 3,2 кілометра і відповідне обладнання. А будівлю нового терміналу, яка, власне, для людини і якби символізує новий аеропорт, м'яко кажучи, не дуже сучасний аеровокзал, який зараз є в Дніпрі, планує побудувати приватний інвестор, і ми очікуємо, що разом з початком будівельних робіт в тій частині, яку держава фінансує, він так само розпочне свою частину роботи, і одночасно будуть закінчені і полоса, і будівля. Такі глобальні проекти, глобальні теми, вони потребують дуже багато часу та сил. Але ви також і ще мажоритарний депутат. Скажіть, будь ласка, як вдається поєднувати ще з роботою на окрузі? Чи вдається взагалі? Немає іншого вибору. Знав, на що йшов, тому мій графік, він сформований так, щоб все встигати. Оскільки головна частина роботи народного депутата – це законотворча робота. То 3 тижні я проводжу в Києві. 2 з них – це сесійний тиждень, і 1 тиждень – це робота в комітетах. А 1 тиждень, який відводиться на роботу з виборцями, як правило, це вихідні, тиждень і вихідні. Я проводжу тут в Дніпрі, і весь цей тиждень я проводжу в окрузі, проводжу зустрічі з виборцями, беру участь в різних заходах, в общем, живу життям мажоритарного. Ось ми бачимо графік. Скажіть, будь ласка, із чим найчастіше звертаються до вас у приймальню? Я з якими проблемами? Давайте про приймальні поговоримо. Значить, у мене є 3 приймальні. На час карантину 2 з них ми призупинили, бо одна з них знаходилася в школі, інша в адміністративній будівлі. Я сподіваюся, що скоро ми вже їх відновимо. Зараз працює одна, але загалом їх 3. Головна знаходиться приймальня в палаці Металург. Це райончик так званий, в індустріальному районі. Одна на Лівобережному 3-му і одна в Самарському районі в Придніпровську. Люди приходять з абсолютно різними питаннями. На екрані можна побачити, що саме житлово-комунальне господарство, соціальний захист, стан міських доріг, благоустрій та далі. Різні питання. Але дуже важливо зрозуміти таке, який висновок зробив, що те, що люди приходять до народного депутата з усіма цими питаннями, це означає, що у них або немає повноцінного контакту з міською владою, наприклад, з міськими депутатами, які мають, в принципі, бути спроможні вирішувати ці питання. Або люди просто ще не дуже розрізняють, який депутат за що відповідає. І одним з моїх завдань є пояснювати цю різницю. Що якщо ви обрали міського депутата, це ваш представник в міській раді, і це головна для вас людина, якщо у вас не вирішуються якісь побутові питання, ремонт даху, чи двора, чи каналізація там в підвалі, чи ще щось таке, то з цими питаннями розумно йти до міського депутата, бо саме він є частиною міської влади, яка має гроші і має відповідальність ці питання вирішувати. Але не завжди є контакт, не завжди люди розбираються, вони приходять до народного депутата. Народний депутат не має права, не має повноважень давати вказівки меру чи якимось міським службам, ідіть туди, зробіть це. Але народний депутат і має інструмент такий, як депутатське звернення, на нього кожен чиновник зобов'язаний відповідати. Що він там відповідає, це інша справа. Іноді вони відповідають таке, що ні на що не налазять, м'яко кажучи. Але, тим не менше, цими депутатськими зверненнями я привертаю увагу тих, хто відповідає за рішення конкретного питання, те, що на такій-то адресі є проблеми, треба на неї звернути увагу. І
частина таких звернень призводить до вирішення якихось конкретних проблем, які не вирішувалися, там тривалий час. Люди за це вдячні. Ну і це є частиною такої представницької роботи. Я від імені виборця звернувся до мерії, до якоїсь служби чи до якогось органу, заакцентував увагу, він зробив свою роботу, виборець задоволений, він зрозумів, що через свого представника у владі він добився вирішення якогось свого питання. Також на ваших сторінках я побачила, що ви часто пишете про необхідність зміцнення самоорганізації жителів Лівого берега. Що це взагалі таке і як це підтримується на практиці? Я коли йшов на вибори, я намагався зрозуміти для себе якісь різні форми співпраці з якимось організованими групами людей. Це можуть бути або підприємства, да, люди там за професійним ознакою, вони там працюють, є якась проблематика підприємств. Є проблематика освітня, наприклад, там школи, профтехосвіта така. А є люди, яким, знаєте, яким не байдуже, що відбувається у них у дворі. Вони вже зрозуміли, що якщо встати з дивана, вийти у двір, скинутися з сусідами, там купити банку краски, то можна пофарбувати лавочку, яка стоїть у них у дворі, і в них стане красиво, да? Або посадити квіти, або там навіть домогтися реконструкції якоїсь там невеличкої зеленої зони і так далі. І ось такі люди, вони вже з'явилися. І, на мою думку, дуже важливо їм всіляко допомагати. Бо коли люди навчаться у себе під ногами самостійно вирішувати маленькі проблеми, які, в принципі, ну, навряд чи мер міста має думати про те, що у під'їзді будинку на вулиці Батумській, якомусь там конкретному домі, не змазані петлі у дверях. Та? Я думаю, що це питання в рамках ОСББ чи в рамках якоїсь іншої там організації мешканців можна вирішити і без мера, і тим більше без президента. Та? Бо у нас люди вважають, що саме президент відповідає за те, що у них в під'їзді хтось там насіння розбросав чи не смітив і так далі. І от якщо люди навчаться свої якісь невеличкі проблеми через самоорганізацію вирішувати або принаймні домовитись, що вони хочуть, щоб ця лавочка була зеленого кольору, а не жовтого чи червоного, бо це теж, ну, як правило, якщо у вас в будинку є ОСББ, ви знаєте, що це дуже дискусійне питання. Вони можуть тривати там місяцями, да, обговорення, в який колір дверну ручку пофарбувати. То от коли люди навчаться самостійно або домовлятися, або вирішувати ці питання, то от саме такі люди, вони врешті-решт змінять країну, бо вони будуть розуміти, що ось це важливо, ось це перший пріоритет, це другий пріоритет. Ми це зробимо самі, а оце ми даємо завдання міському депутату, народному депутату, меру, президенту. От ми хочемо, щоб наше життя виглядало так. Да? Тому цих людей дуже важливо підтримувати, і я всіляко їм допомагаю. Тобто, якщо до мене звертається люди з якоїсь спільноти, чи то з Ігрені, чи то з райончика, чи то з Лівобережного третього, чи з Придніпровського. У мене великий округ, купа є мікрорайонів, там багато хороших людей, які щось хочуть змінити, то я шукаю можливість їм допомагати. Вони хочуть вийти на суботник, пофарбувати, відремонтувати якесь там спортивне обладнання, дитячий майданчик. Я звертаюся до підприємств, які знаходяться на Лівому березі, дуже багато промислових підприємств. Я до них звертаюся, вони допомагають виділяти якісь матеріали, якийсь інструмент, ще щось для того, щоб люди могли це робити. І отак такі невеличкі ініціативи, я їх підтримую, я допомагаю людям зрозуміти, що від них самих щось залежить. І вони поступово в своїй всій самоорганізації вони зростають, і вони вчаться ставити завдання усім рівням влади, які є. І от коли таких людей у нас буде багато, у нас країна зміниться, ми просто у нас на очах. Якщо люди самоорганізуються, то у народних депутатів буде час вирішувати більш глобальні проблеми та питання. Безумовно, і у народного депутата буде, і всіх інших депутатів, у них буде конкретне завдання, бо люди вже домовляться і скажуть, от шановний депутат, от це для нас пріоритет перший, а це 20-й, тому ось будь добр, працюй над цим. І тоді все зрозуміло. Для того, щоб людям стало краще, треба вирішити оце і оце. Якщо люди це зможуть самі сформулювати, то це вже дуже спрощує роботу усім, хто відповідає за покращення життя людей. Минулого разу ми говорили з вами про коронавірус, звісно, ми не можемо минути цієї теми. Він вплинув на Україну, на світ в цілому, звісно ж, і на вашу роботу в Раді, в окрузі. Підводячи підсумки, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи можна оцінити реакцію влади на пандемію? Чи все було зроблено? Я переконаний, що
в ситуації, коли і українська влада, і влада всіх інших країн зіткнулася з такого роду епідемією. Да, такі епідемії останній раз були, мабуть, на початку 20-го століття, коли там іспанка була. А то в такій ситуації невизначеності я вважаю, що влада на усіх рівнях справилася непогано, не відмінно, але тим не менше і непогано, бо ніхто не знав, що робити. Але центральна влада прийняла, ми як народні депутати прийняли закони, які необхідно було швидко прийняти, об'єдналися, довго не вели баталії суто якихось політичних міркувань. Всі фракції увійшли до груп, які розробляли ці законопроекти, їх організовано проголосували. Виконавча влада забезпечила їх виконання, місцева влада так само здійснювала ті речі, які необхідно було здійснювати. І на початку все йшло нормально, скоординовано і так далі. Потім всі вже так трохи розслабилися, почали сваритися між собою. Ну, це типова українська ситуація. Мери сказали, що нам не подобається, що робить центральна влада сказала, ми все зробили, це на місцях якісь є проблеми. Ну і почалася така типова українська історія, коли кожен не іншого там показує пальцем. Але по факту зараз, принаймні по Дніпропетровській області і по місту Дніпро, і зусиллями бізнесу, і зусиллями влади місцевої, і зусиллями влади центральної, лікарні більш-менш забезпечені, принаймні, обладнанням першої необхідності, забезпечені засобами індивідуального захисту. Я особисто приймав участь в роботі з бізнесом, в передачі певної кількості обладнання і засобів захисту, там всього іншого до медичних установ. І отак всім світом ми допомогли місту Дніпро і лівому берегу Дніпра підготуватись до зустрічі з коронавірусом. А як депутат-мажоритарник, я також здійснив на своєму окрузі декілька невеличких проєктів. Я вже говорив, що згадував, що є ОСББ на лівому березі. Ми всім головам ОСББ передали певні набори індивідуального захисту, бо, знаєте, труби течуть незалежно від того, чи є коронавірус чи ні, і вони продовжували працювати. Тому ми їх, і цих голів ОСББ, і соціальних працівників, які працюють з незахищеними людьми, ми забезпечили наборами з індивідуального захисту, санітайзерами і те, що в той момент було потрібно. А також ми відгукнулися на заклик президента допомогти тим людям, які в зоні найбільшого ризику, літні люди, інваліди. І за допомогою бізнесу, за допомогою цих самоорганізованих громадян ми змогли сформувати набори з продуктів, з там різних. І ці волонтери, які є в мене в окрузі, це власне мешканці, вони обійшли сусідів, подивились, де дійсно є люди, яким не можна чи не потрібно виходити на вулицю, і самі вони доставили їм ці продуктові набори. Це якби в екстремальних ситуаціях, коли людям дійсно ризиковано було йти в магазин. Я вважаю, що це непогана справа була, і дійсно вони їх отримали, не ходили в магазин, і, можливо, кілька людей зберегли своє життя саме через те, що їм не треба було кудись виходити. Це був насичений рік, дуже багато подій, дуже багато роботи. Скажіть, будь ласка, на що сьогодні вам особисто не вистачає часу? Родина розуміє те, що ви зараз робите, вона з розумінням ставиться до ваших нових реалій життя? Ви знаєте, мені, звичайно, хотілося б більше бачити родину, бо постійні переїзди і так далі. Ну, звичайно, що дітей я від цього бачу менше, а не більше. Але важливо те, що якщо мені, працюючи на цій посаді, ось цей період мого життя вдасться для нашої країни зробити щось хороше, я думаю, що діти зможуть це оцінити і будуть знати, що коли їх тато десь там в полях там пропадав, то він це робив не заради якогось свого задоволення, а заради того, що він в той момент працював на державу. Я вважаю, що вони це зрозуміють і усвідомлять, що все робиться заради країни. Дякую вам за дуже цікаву та корисну розмову. Нагадаю, що сьогодні гостем Грани був народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з економічного розвитку Дмитро Киселевський. Всім бажаю міцного здоров'я. Побачимось.